Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, чому мене притулок. Дуже часто нам задають питання, що у вас же ж притулок, і звідси випливають певні висновки. Наприклад, візьміть у нас кота. Або візьміть нас на роботу. Я сама чула, що ви надаєте вакансії годильника котів і навіть гуртожиток. Але ніякого гуртожитку ми не надаємо. Так само вакансії годильника котів за гроші у нас немає. Лише волонтерські позиції. А чому мене притулок? Тому що це зовсім різні статуси, і це викликає, на жаль, у населення асоціації з тим, що можна сюди кота підкинути або принести, або в такій коробочці принести котів, як це часто буває. Натомість ми цим всім не займаємося. Наша основна мета була 2010 року максимально зібрати безпритульних котиків, які існували на території зоопарку, в одне місце, ізолювати їх від диких котів колекційних, від, наприклад, левів і тигрів, які мають, наприклад, однакові інфекції з котами домашніми. А потім після цієї ізоляції роздати в добрі руки. В принципі, ми з цим більш-менш уже впоралися протягом більше ніж 12 років. Але не те, що не є притулком, тому що, на жаль, наше населення сприймає слово «притулок» лише як заклик до того, щоб когось нам підкинути. Тому, якщо ви звернули увагу, 2018 року до нас практично не приходило телебачення, ми спеціально не робимо розсилки по ЗМІ, тому що як тільки нас показують по телебаченню, відразу починається це масове підкидання. І ми змушені, знаєте, постійно балансувати між тим, щоб якось нас піарити, і тим, що нас не треба показувати по телевізору. Тому ви нас зараз бачите по Ютубу, а не по 1+1 чи будь-якому іншому великому каналу. Тому робимо висновки. Ми не є таким класичним українським притулком, якому, знаєте, стоять вольєри, в них сидять такі от нещасні коти, які чекають на свою кращу долю. Ми робимо кото-сад, майбутній музей кота. І от такі от мешканці, вони користуються відносною свободою прогулянок, і вони принаймні не живуть в вольєрах. І хоча б з цієї причини ми вже не є класичним притулком, як це звикли всі бачити. Ми є проєктом порятунку котів Київського зоопарку.